Полтава прощається зі своїми воїнами-захисниками. Солдат Таран Руслан Миколайович під час бойових дій у селі Причистівка Волноваського району Донецької області загинув 30 травня 2024 року. Солдат Нелюба Віталій Вікторович. Під час лікування у Хмельницькому обласному закладі з надання психіатричної допомоги Віталій помер 25 травня 2024 року. Солдати Таран Руслан та Нелюба Віталій навіки залишаться в наших серцях.